першу чергу хочу сказати, що на Південному фронті всі передові позиції утримують підрозділи Національної гвардії та Міністерства внутрішніх справ. Це, звичайно, наш героїчний полк, штурмовий полк Нацгвардії «Азов», батальйон «Донбас», батальйон особливого призначення «Дніпро-1», «Кривбас», «Івано-Франківськ» і, звичайно, регулярні частини Національної гвардії України. Хотів би окремо згадати і про наших нещодавніх новобранців, ваших земляків, батальйон особливого призначення «Східний корпус», який прийняв бойове хрещення під час спецоперації сил АТО в Широкіному і проявив, бійці батальйону проявили надзвичайну стійкість і мужність під час цих подій. Наскільки я знаю і пам'ятаю, 8 бійців батальйону отримали контузії. І мені приємно, що Харків викликав таких патріотів. Власне, таких батальйонів харківських у нас кілька. Це і Харків-1, і Харків-2, і Слобожанщина. І всі вони сьогодні є дуже вагомою частиною сил антитерористичної операції, власне, і підрозділів Міністерства внутрішніх справ, на які ми дуже і дуже розраховуємо. Якщо говорити про Південь і про сектор М, то, безперечно, сьогодні це один з найгарячіших напрямків і ймовірних атак російсько-терористичних угрупувань, які сьогодні активно передислокуються і нарощують свої сили в районі Новоазовська. Ви знаєте, що за останні дні, і, зокрема, населений пункт Широкіне, Лебединське, Бердянське, в першу чергу Широкіне, стали найгарячішими точками на мапі театру проведення військових дій поряд із Пісками, Авдіївкою та іншими населеними пунктами, які і сьогодні, попри встановлений дипломатами режим перемир'я, щоденно атакують російсько-терористичні війська. Якщо говорити про Широкіно, то протягом останньої доби було 3 спроби таких атак з боку бойовиків. Наразі позиції там тримає батальйон Нацгвардії «Донбас». Власне, з 22 до 23, з 1 до 2 години ночі та трошки згодом відбулися атаки на наші позиції в цьому населеному пункті засобами АГСів, мінометів, стрілецької зброї та працювали, як і щоденно, працювали снайпери. На інших ділянках Південного фронту було більш-менш спокійно, але диверсійно-розвідувальні групи практично щодня фіксуються в районах південного напрямку. Власне, наші підрозділи миттєво виходять на перехоплення і не дають змоги диверсантам проникнути вглиб території України. Крім того, сьогодні вночі активно накривали Піски, Авдіївку. Ну, а в селищі Миколаївська Тельманівського району було 4 мінометних атаки з боку російських терористів, після чого відбулася спроба штурму цього населеного пункту із застосуванням БМП та піхоти. Штурм був успішно відбитий нашими бійцями. З нашої сторони втрат немає. Власне, за всю сьогоднішню добу зі сторони
українських захисників, втрат немає. При тому є, на жаль, 4 поранених. Крім того, якщо говорити про сьогоднішній день, то зафіксовано 3 безпілотника в районі Попасної, Орловської і Ломакіного. Власне, в інших районах ситуація стабільно напружена, але цілком контрольована силами антитерористичної операції. Власне, якщо говорити про те, що відбувається в загальному, то можемо ще раз і ще раз наголошувати на те, що попри всі домовленості, які було досягнуто в Мінську, присутності Меркель та Оланда, Кремль регулярно порушує режим припинення вогню і на сьогоднішній день перегрупування, а також тотальне нарощення сил терористичних банд, а також регулярних частин російської армії в районі проведення бойових дій відбувається постійно. В першу чергу мова йде про Маріупольський, Артемівський, Дебальцівський та Донецький напрямок. На півдні бойовики концентруються під Новоазовськом і в прилеглих районах, зокрема це Саханка, Комінтерново, Октябрь, інші населені пункти. Під виглядом відведення техніки бойовики здійснюють перегрупування, як правило, відводять для невеличкої картинки, та й то не дуже охоче, стару і недієву. Натомість Росія практично щоденно направляє сюди нові танки, БТРи, ракетні системи залпового вогню, артилерійські установки, самохідні артилерійські установки. І, звичайно, збільшується кількість російських найманців та військовослужбовців регулярних частин Збройних сил Російської Федерації. Що стосується України, то Україна за цих обставин ще раз і ще раз демонструє свою відданість усім міжнародним угодам і, до речі, сьогодні Україна розпочала наступний етап відведення в 35-кілометрову зону від лінії прямого зіткнення ракетні системи залпового вогню «Ураган». Це ще раз демонструє усьому цивілізованому світу, що саме Україна є реальним прихильником мирного врегулювання ситуації на Сході і, звичайно, досягнення миру в першу чергу. Тому в цій ситуації і президент України, і Збройні сили, власне, і нинішній парламент діють спільно для того, щоб забезпечити виконання таких угод. Втім, я хочу наголосити на тому, що в разі спроб агресії та чергових атак наступу з боку російсько-терористичних військ, наша важка техніка, танки та артилерія, в тому числі ракетна артилерія, будуть в короткий термін повернуті на свої позиції для того, щоб дати відсіч ворогу і захистити свою землю від путінської агресії. Ми дотримуємося усіх міжнародних і дипломатичних угод, але ми в будь-який час готові стати на захист нашої країни і знищувати тих, хто сьогодні приходить брудним чоботом
топтати нашу святу українську землю.